Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. Минулого тижня в обласному художньому музеї відбулася презентація та обговорення ескізного проєкту пам'ятника останньому кошовому отаману Запорізької Січі Петру Калнишевському, повідомляє сторінка музею у Фейсбук. Кілька варіантів ескізу розробили та презентували місцевий скульптор Григорій Савченко та архітектор Володимир Рак. Кожен міг детально ознайомитись з ескізами та внести свої корективи. Крім журналістів та інтелігенції, долучилися представники Кропивницької міської організації «Захисників вітчизни» «Бойове братство». Вони, власне, і були ініціаторами встановлення пам'ятника отаману. Гостру дискусію між окремими учасниками обговорення викликала сама постать Петра Калнишевського. І сьогодні у темі дня ми обговорюємо про те, що хто може виступити ініціатором створення пам'ятника, яка це процедура, хто має фінансувати пам'ятники, як обрати ділянку, врешті-решт, за ким головне слово у цьому процесі. Про цю тему ми говоримо з Анною Недлінською, науковим співробітником відділу науково-просвітницької роботи обласного художнього музею. Добрий вечір. Добрий вечір. І Людмилою Харламовою, головою спілки архітекторів Кіровоградської області. Добрий вечір. Давайте почнемо з того, що відбувається останнім часом у Кропивницькому. Активізувалась робота. Тобто прийшли архітектори, прийшли скульптори, прийшли ініціативні групи, які говорять, ми хочемо пам'ятник в обласному центрі. Вони сказали, що вперше за часів незалежності цю процедуру вони проводять через громадське обговорення. Справді так. Це було на вашому закладі проведено, ви були організатором. Чи модератором цього заходу? Ну, скажімо так, ми були площадкою для реалізації проведення цієї презентації та обговорення. Адже обласний художній музей вже має такий досвід з іншими пам'ятниками дотично, наприклад, там, коли встановлювали пам'ятник Винниченку тому самому. Взагалі, ми відкриті, ми готові відповідати на потреби нашої громади. І коли Григорій Савченко звернувся з проханням провести цю презентацію та залучити громадськість до обговорення, звичайно, що ми надали площадку йому, ми допомогли в проведенні цього заходу, але ініціювали, організували його Григорій Савченко та Володимир Рак, самі автори цього проєкту. Так. Людмила, ви були на заході? Що ви могли б сказати? Ні, я, к сожалению, не була. Я узнала о нем совершенно случайно и посмотрела с опозданием буквально вчера. То есть приглашения не было. Можна це розцінювати як громадське обговорення? Чи без архітекторів, ну, вірніше, принаймні, без представників Національної спілки, обласної організації, це не є вже фахове обговорення, це обговорення більше так за участі активних громадян. Ну, виходить, що так. Дійсно, неплохо було б, щоб присутствовали архітектори, союз художників. Я так поняла, що конкретно Хворост Андрій Васильович приглашення було. Но... Це голова обласної спілки художників. Так, да, але в цілому не знала вся організація, обсуждалась ли в організації, я не знаю. Як, власне, відбувалося обговорення? Яка головна ідея такого громадського обговорення, на вашу думку? Тобто більшість має встати і сказати, так, це гарний пам'ятник, давайте будувати, ми десь підпишемось під цим, чи скажуть, ні, нам не подобається, тому ми проти. Яка головна мета подібних заходів? Ну, насправді, мета самими організаторами конкретно вона уточнювалася вже по ходу самого заходу, адже спочатку був основний меседж – це презентувати ці два варіанти, і кожна, що була змога їх оглянути детально, і потім висловити свої питання чи якісь внести корективи. Дійсно, в результаті вже сформувалося наприкінці самого заходу, більше вона набрала такого обрису, ця мета, адже було почуто дуже багато позицій, були гострі дискусії, які навіть не було такого спочатку, ну, взагалі не планувалося, що дійсно ця ідея настільки викличе увагу і будуть реакції як за, так і проти. І, власне, в результаті, на завершення самого заходу, всі дійшли згоди так загально, що саму концепцію цього ескізу треба допрацювати, визначитися чітко, чи це має бути пам'ятник, встановлений саме
кошовому отаману, дійсно тому отаману. Персоналізований пам'ятник, так? Що буде, так, відповідати, для цього треба провести дуже велику дослідницьку роботу всіх моментів, від вигляду одягу до зброї, до якихось, адже там був один варіант, який більше притаманний вже був саме Петру Калнишевському, як державному такому посадовцю, діячу, воїну. Інший такий більш був варіант світлого кольору, такого зображення молодого, скажімо, такого шаленого, нестримного, просто такого вільного козака, скоріше, не конкретно якоїсь там ось. Гаразд. У вас на сайті, на сторінці у Фейсбук, вірніше, написано наступне. Незримо відчувалося, що в нашому суспільстві ведеться потужна інформаційна та ідеологічна війна за власну ідентичність та історію. Це щодо ось обговорення проєкту пам'ятника Калнишевському. Я от трошки трансформую ці слова в наступне питання. На обговоренні чого було більше? Ідеології чи мистецтва? Тобто ви обговорювали сам пам'ятник, чи чому варто його поставити? Кому варто поставити це? Ну, мова про Калнишевського. Чи все ж таки, от що превалювало? Дійсно, це моя фраза, адже пост по цьому заходу у Фейсбуці писала і вжила таке саме формулювання, тому що я вже говорила про те, що там були і прихильники, ті, хто за, і ті, хто був проти, відповідно. І кожен висловлював свою думку. І насправді, так, незримо, дійсно, воно так відчувалося, що є така боротьба, протиріччя, що все ж таки цей процес, він дуже болючий, скажімо так, для нашого суспільства. Процес чого? Встановлення пам'ятника? Насправді, пам'ятники – це лише кінцевий результат. Так? Процес затвердження цієї? Скоріше за все так, тому що насправді мистецтву приділилося дуже мало часу, адже більшість заходу була присвячена обговоренню самої постаті Калнишевського, його дій, його якихось там, адже людина не може бути ідеальною, в неї є завжди якісь сильні сторони, так є і слабкі сторони. Це ми ідеалізуємо зазвичай, обговорювали, наголошували про його там певні дії історичні, які нібито суперечать, так? Як ви вважаєте, це має слугувати підставою для того, щоб ставити пам'ятник чи ні? От певні дії певної історичної особи. Чи головним має бути один чинник, єдиний? Заслуговує ця людина на пам'ятник чи ні? А все решта – це нюанси, які ми не можемо ані спростувати, ані довести. Тому що це історія, яка не має підтвердження. Я зараз, в принципі, хочу сказати, так як ще за фахом я маю історичну освіту, то, власне, в сучасному суспільстві на цьому етапі в Україні цей пам'ятник є доречним. Питання в тому, як він буде реалізований, який він матиме вигляд, хто буде його виконувати, в якому місці він буде стояти. Адже все ж таки ми повинні пам'ятати про історію. Це історія нашого рідного міста, адже всі знають так, що коли тут діяла фортеця, сюди кошовий атаман, дійсно, він бував в наших краях, він до нас дотичний, це не зовсім там, що ми взяли якогось козака, який ніколи тут взагалі, там, чи якогось атамана, гетьмана, який ніколи не був в нашому рідному місті. Тому взагалі саме встановлення пам'ятника, воно є таким цікавим і ще важливим тим, що, зважаючи на критику, яка потім, ну, взагалі, критика за і проти, знову ж таки, яка викликала серед зовсім людей не з нашого рідного міста, наприклад, у нас тут є Дмитро Каднічанський, який є викладачем, судячи з його профілю, тому що особисто я його не знаю, він дуже активно долучився до обговорення цієї теми, він є викладачем Львівського національного університету імені Івана
Івана Франка. І, судячи з його профілю, дуже добре проглядається те, що він займається історичною реконструкцією боїв. Він дуже добре розуміється на зброї. Я бачила в нього козацьку там порухівницю. Як це стосується пам'ятника Калнишевському? Як це стосується? Це стосується того, що він вважає, що отаман заслуговує на більш гідний монумент. Що... Я вам дякую. Що таке гідний або негідний монумент? Що таке... Як ви оцінюєте мою попередню фразу про те, що є головний аргумент, чи головний чинник встановлення чи не встановлення пам'ятника? Гідна людина, негідна, все решта деталі. Як визначити, як опитати всіх громадян, чи маємо це робити, які прийшли на слухання, чи не прийшли, яких не запросили, зокрема, наприклад, вас? Я хочу єдине прокоментувати, в якому світі. Значить, определяти... Так, достойный памятник, недостойный, это, конечно, должна громада города прежде всего. Я считаю, что это первая акция, которая была на праздновании в День города, это просто как бы заявление о том, что есть такое предложение. То есть, Заява про намеры. Да. Это практически не более... Да, люди представили свое видение этого процесса. Но, к сожалению, получилось так, что не все специалисты об этом знали. Я, кстати, со своей стороны могу добавить, что Владимир Александрович Рак прежде всего хотел привлечь внимание городских властей, в том числе к решению этой площади и современным ее использованием. То есть во многих городах практикуется использование подземной территории. То есть одновременно с представлением этого памятника двух вариантов, там была идея использования подземного пространства. Насколько это реально, насколько это выполнимо, это вопрос техники дальнейшего обсуждения. Но такое... как нововведение, характерно для многих городов во время реконструкции. То есть, кстати, такие точные варианты предлагались и рассматривались, когда определялись с условиями конкурса на реконструкцию нашей центральной площади, площади Героев Майдана. То есть, про неї трошки пізніше. Да, Скажіть, які умови сьогодні для того, щоб ставити і не ставити, найвірніше, не умови, які норми? Які закони? Я думаю, норми законів, як такових, я думаю, нет. Скорее всего, это просто первый шаг. Это инициатива. То есть инициативная группа показала свое видение. То есть они, наверное, в дальнейшем должны искать поддержки у громады, поддержки у властей или у спонсоров, которые посчитают доцільним этот памятник, да, и будут искать источник финансирования. Тобто немає якоїсь окремої сили чи якоїсь спільноти, яка говорить, так, цей пам'ятник потрібен, ми його будемо робити. Такого немає. Є просто певні окремі групи, спонсори, ініціатори, група підтримки, просто люди на вулиці, які ходять і ставлять підпис за цей пам'ятник. Якщо сумарно набирається якась... Ну, в принципе, да. Но нужно, конечно, пройти и громадские слухания, ну, то, чтобы это было и профессионально, и в нужном месте, чтобы решен был комплекс вопросов, не только эстетических, но прежде всего и местоположение на площади, и окружение. Например, я считаю, что в том состоянии, в котором сегодня эта площадь, она просто напоминает базарную Давайте площадь. Давайте сразу пояснимо, мы не зробили це на початку. Мова йде про площу перед супермаркетом Копілка, де біля фортеці нашої, і, власне, там хочуть ініціатори розташувати майбутній пам'ятник Петру Калнишевському. Є якісь контролюючі органи, які мають завізувати цей проєкт, починаючи від якогось національного рівня, закінчуючи місцевими організаціями? Ні, там потрібно просто йти по путі розвитку теми, якщо автори заінтересовані. Да, в решении этого вопроса. Они должны просто следовать дальше, выдвигаться на обсуждение в громаде, получать какую-то поддержку от спонсоров, от городских властей. Это просто инициатива, это первый шаг. Я понимаю только так. Архитектор Рак привлек внимание общественности к состоянию этой площади. Ведь изначально это была площадь перед театром, это была театральная площадь. На сегодня у нее совершенно другие функции. Это совершеннейший базар, да, который там и сезонной торговли. В принципе, на сегодня в том состоянии, в каком есть площадь, она как фон для памятника непригодна. То есть я думаю, что Владимир Александрович хотел таким образом привлечь внимание и к решению этой площади, решение подземной части – это транспортная проблема городская, потому что паркингов не хватает по всему городу. Эта проблема из года в год все сложнее и сложнее. Нужно ее когда-то начинать решать. Тобто справа навіть не в пам'ятнику в чистому вигляді, это, що називається. Да, это комплекс вопросов. Это и место, как градостроительная ситуация, ну и совершенно вот верно, что это попытка предложить такой вариант памятника. Які тенденції сьогодні в Україні? Тобто у нас, як громада розуміє, що їй потрібен пам'ятник
чи пам'ятники? Чи принаймні це не громада, а ініціативна група, чи сам скульптор? Хоча, правда, треба розуміти, що скульптор зацікавлений в тому, щоб його проєкт був реалізований, тому що це його заробіток. Як в суспільстві відбувається оцей злам, коли всі говорять так, давайте зробити пам'ятник, чи давайте робити пано на мурал, перепрошую, на художньому музеї? Так, я скажу з цього приводу наступне, що, ви знаєте, дуже важко відстежити оці всі моменти. І у нас навіть от є така пропозиція, наскільки я бачу, дискутивно пішла ця презентація, що, можливо, є потреба просто провести круглий стіл на тему взагалі встановлення, демонтажу пам'ятників, адже в нас все ж таки закон про декомунізацію, ви пам'ятаєте, що дуже багато було таких моментів, коли хотіли все ламати, трощити, бували такі були моменти. А для нас от музейників дуже важливо насправді зберігати, адже це не просто пам'ятник там особистості. За ним може стояти відомий митець, скульптор, так? Це витвір мистецтва. І дуже хотілося, щоб практика, от, яка є за кордоном, так, ті ж самі Польщі. Ви про Манізера натякаєте, так? Про пам'ятник Леніну, так? Наприклад. А дивіться, тут я просто, напрошується згадати пані Шубіну, яка говорила про створення такого парку скульптур радянської доби. Так. Дивіться, а це не є ось таким чинником, який активізує створення нових пам'ятників? Адже ми, наприклад, Леніна то зняли, а місце залишилось. Чому про це не говорять сьогодні скульптори і архітектори, зокрема? Ну, в этом месте могла быть просто элементарная или клумба, или какой-то элемент благоустройства. Тут не обовязково ставить что-то совершенно новое. Конечно, да. Да. Нет такого закона, требующего замены. Если убрали, то восполните. Можно пространство преобразовывать по-разному. Знак, памятный знак, да. Или просто клумбу, или малую форму. Там, кстати, между прочим, я слышала, что раньше была клумба в виде то ли карты Украины. Ну, то есть, в принципе, варианты могут быть совершенно разные. Ніхто не обязывает возместить замену одного пам'ятника другим. Фінансування, наприклад, це є сьогодні проблемою для того, щоб відкрити пам'ятник, спорудити пам'ятник, створити пам'ятник? Ну, источники фінансування можуть бути совершенно різні. В частності, тот же скульптор Савченко може рассчитывать на спонсорську підтримку. Я, наскільки знаю... Я хочу зрозуміти. Послухайте мене, прошу. Питання в наступному. Я от рядовий громадянин цього міста. Виходить, що я можу створити пам'ятник. Для цього потрібно лише подати ідею, наприклад, я бойове братство, я говорю, я хочу пам'ятник Калнишевському, знайти людей, які мене підтримують, принаймні скульптора, можна без архітекторів. Ні, потрібно з архітектором. Ну, вони зробили це без, наскільки я розумію. Ні, дурак, участвував. Обговорення, да, так. Да. І все. А далі воно якось піде, і дай Бог... Ну, повинна ж бути підтримка. Это же не может, этот опрос не может быть решить 20-40 человек. Этого же недостаточно. То есть нужно поднять большее количество людей. Возможно, будет процесс какой-то петиции, то есть сбора данных, сбора подписей, чтобы это было не 20 человек, а большая часть. Как вы оцениваете мистецкий рівень тих пам'ятників, які вже встановлені у Кропивницькому за період там останніх 100 років, принаймні періоду радянської доби? Якщо можна, я скажу свою точку зору. Я оцінюю їх дуже невисокої якості, невисокого таланту цих скульпторів, які от робили ці пам'ятники не в головних місцях, а десь там. Це не дуже високий рівень. А які радянського періоду? Я знаю більш пізнього періоду. Наприклад, пам'ятник у сквері біля театру, визволителям, там пам'ятник визволителям. Это как раз памятник действительно не очень высокого художественного уровня. Насколько я знаю эту ситуацию, эта практика была во многих городах после освобождения. Как раз делалось в 45-е годы. Зачастую даже эти памятники отливались из собранных, найденных гильз. Да. То есть действительно это было серийное производство. Памятник, на мой взгляд, не имеет художественной ценности. И это было вот из города в город кто-то просто занимался такой деятельностью. А теперь... Головне питання. Да. А як нам не наштовхнутися на ті самі граблі у 2019-2020-2021 році? Тобто як нам досягти пристойного рівня художнього смаку, якості, таланту у наших майбутніх пам'ятниках, які ми будемо ставити?
Вот шляхом таких обговорений лише? Конечно, только. Я думаю, что да. Прежде всего, чтобы это обсуждали и специалисты, архитекторы, скульпторы, чтобы об этом знала громада. Действительно, только так можно контролировать. Варто робити якісь загальні опитування громади, там, як за громадський бюджет в інтернеті можна проголосувати? Ну, не всі, але принаймні там 15, 20, 30 тисяч. Не ісключаю такого підходу, чому б і ні. Ви не вважаєте, що люди просто не справляться з цим важким, складним завданням, тому що вони не мають освіти відповідної, вони не часто відвідують музеї, театри і так далі, і виставки відповідно. Але якщо є бажання громади увіковічнити ту чи іншу постать, чи якусь подію, то я думаю, що навіть у нас знайдуться небайдужі експерти, це і архітектори, це і скульптори, які допоможуть і з консультаціями, допоможуть у реалізації. Головне, це дійсно це потреба самого суспільства, тих людей, які тут живуть. І що стосується саме естетичних таких міркувань, то ви розумієте, що навіть дуже висококласний профі може зробити ескіз, але знайдуться люди, які скажуть, а мені він не подобається. Так, це не є вже таким виключенням, це, скоріше все, закономірність. На жаль, у нас склалася така в нашому місті ситуація, що мало хто робить щось конкретно, зате дуже любить рознести, обговорити, покритикувати. І насправді реалізовувати будь-які монументи, пам'ятники дуже складно. Насправді. Чому? Авторів можна пожаліти? Можна, насправді можна, тому що навіть якщо брати цей захід, то в деякій мірі мені авторів було трішечки шкода, тому що, в принципі, вони митці, в них з тонкою своїм відчуттям, натурою принесли, показали, а піднімалися зовсім такі речі, обговорювалися, ставилися питання, які... Не по темі. Вони не стосувалися напряму от мети цього заходу, говорити. Ну, не зовсім, щоб не по темі, але досі такі були, я би сказала, навіть трішечки неповагою до самих митців, тому що є дуже багато моментів, і самі корективи, їх теж в формі такій можна надавати, скажімо, такі більш не різкі, не грубі, більш коректніші. Ну, у нас є інша ситуація у Кропивницькому, коли всі ініціативи громади, обговорення, слухання, комісії, ради призвели до, навпаки, до зворотнього варіанту. Результату немає. І тому, а мова про реконструкцію головної площі Кропивницького, площі Героїв Майдану, тому міський голова Андрій Райкович сказав наступне. Плитка на площі зруйнована, треба проєктні рішення. На підготовчі періоди один місяць, не більше, ми повинні зробити проєкт, мати кінцеву цифру, скільки це вартує. Ми повинні ці проєкти своєчасно подати в Кабінет міністрів на розгляд, ініціювати, щоб залучити кошти не тільки місцевого бюджету. Отже, про що мова? Це сказав Андрій Райкович. Мова про те, що міській владі вже набридла ось ця невизначеність з головною площею, а реконструювати чи щось робити потрібно. А як ви оцінюєте те, що відбувається сьогодні з головною площею? Ви входили в комісію, яка обирала ці проекти? Ну, во-первых, хочу сказати буквально два слова о том, як этот конкурс проходив. Он проходил в два етапи. Первый этап, в общем-то, не нашел поддержки и симпатии у горожан. Даже были там такие вот всяческие по этому поводу высказывания нелицеприятные на Фейсбуке, в интернете. Поэтому был объявлен второй этап. На втором этапе было привлечено большее количество авторов за счет того, что мы оповестили, в частности, наша организация известила коллег в других городах, и было в общей сложности 17 проектов. То есть, по крайней мере, уже было о чем говорить, было из чего выбрать. Да, действительно, получилось так, что первое место, а оно предполагало реализацию как первое место, не было определено, и согласились на двух вторых премия, да? Причем я хочу сказать, что действительно присутствовали совершенно разные представители разных организаций. Было «Боевое братство», было «Козуп», и «Бойко», и многие другие люди. Был «Союз писателей», «Союз журналистов», «Художники», «Архитекторы». Вы не дійшли згоди. У нас просто дві хвилини лишається. Я хочу зрозуміти, як ви оцінюєте те, що сьогодні говорить міський голова. Я його розумію прямо і чітко. Тобто його позиція абсолютно очевидна. Він хоче нарешті щось зробити на цій площі,
Більше того, якщо сторонні архітектори не можуть це зробити, а по факту то не змогли, тому що не обрали переможця. Хорошо, я в двох словах сказала. Тобто, да, ті премії, які були дані, два вторые места, вони предполагали дальнейшее развитие. Действительно, ті варіанти, вони не були рішенням градостроительної ситуації. Говоря о больших градостроительних ідеях, в частності, о подземному використанні цього пространства, ми действительно теряємо время. Значит, я вижу вполне реальные при необходимости дальнейшее развитие темы памятников, и она не мешает, на мой личный взгляд, это лично мое мнение, я не выступаю от лица организации, остальных членов жюри, я действительно вижу, что на сегодня есть возможность и необходимость сделать хотя бы косметический ремонт покрытия. Тобто, якщо професіонали чи зацікавлені особи не можуть дійти згоди, який пам'ятник потрібно встановлювати на площі Героїв Майдану, то принаймні саму площу ми можемо абсолютно спокійно відремонтувати. Да. Ничего глобального не было предложено. То есть в условиях конкурса вписывалось в том числе и градостроительное решение этой площадки. Варианты не нашли поддержки и решили рассматривать только сам памятник. И тем более, что без привязки. Кстати, один из памятников, второе место, он предполагался в виде арки как раз на диагональной пешеходной связи в направлении улицы Дворцовой. Вполне можно поставить, это не препятствует решению площади. Дякую вам, що прийшли. Анна Недлінська, науковий співробітник обласного художнього музею, та Людмила Харламова, голова обласної спілки архітекторів Кіровоградщини. Ми обговорювали тенденції, які панують сьогодні у Кропивницькому. Справа в тому, що в обласному центрі хочуть встановити черговий новий пам'ятник, і ми обговорювали, хто і як має визначати, який пам'ятник, яким він має бути, хто має за це платити, де він може розташовуватись. Ну, одним словом, про все це слідкуємо за ситуацією. Якщо у нас буде чергове обговорення, який пам'ятник встановлювати у Кропивницькому, ми знову повернемось до цієї теми. Дякую, що дивилися.